А тепер кілька слів та картинок про людей, які живуть за державний кошт, однак навряд чи зацікавляться якимись там бюджетними путівками. Під Києвом у селі Пухівка ми випадково знайшли закрите котеджне містечко правоохоронців. Були певні підозри стосовно порушення закону, та ні. Там все коректно, все пристойно, всі задоволені. Однак, я подумав, що вам буде цікаво подивитись, що змогли збудувати тоді міліціонери, а нині поліцейські, ще на ту свою маленьку зарплатню. Міліцейський курорт, де всі білі та пухнасті, відвідала Леся Іванова. Село Пухівка, 15 кілометрів на північ від Києва. Замерзла водойма – це озеро Стара Десна. Воно ж річка Старуха, воно ж заплава Десни. Раніше тут було болото і бездоріжжя, тепер закрите дачне поселення «Оріон». Територія обнесена парканом, на в'їзді – КПП і охорона. А садове товариство «Оріон» – це тут? Так. Правильно? На територію? Не можна тут. Ні, дякую. Намагаємося обійти довкола озера, однак охорона вже на березі із собаками. Місцеві рибалки розповідають, частина берегу озера вже років 5 фактично приватна. А скажіть, у вас тут весь берег оцей перегороджений виходить, так? Фактично, так. Так? А це тобто тільки ви от взимку можете тут ходити? А як влітку? Щоправда, кажуть, претензій за це до дачників у місцевих немає. Тому що вони практично от це привели в порядок. Почистили, зробили заход, денежку заплатили. Тому, вроді як добре діло роблять, тому як-то живемо. Що ж за дачники? Сільський голова згадує, 10 років тому 6 гектарів віддали садовому товариству «Оріон». Засновники «Оріона» безкоштовно отримали по 12 соток. Засновники – переважно кияни. Землю сільрада віддала, уклавши з ними своєрідну угоду про взаємодопомогу. І вони все чистили, ті всі комарівники, ті всі чагарники, через те, що вони порядочили водойму всю, за те, що соціальну дороги території нам зробили. Через це так, ну, так було тоді таке період у державі, що хтось помагав, не то, що там за спасіба, навіть це так дають, прану угоду. Громаду ж вони підтримали, зробили дороги нам, тому що була грязюка така поколіна, як кажуть. Землю отримали 33 людини. Серед них легко вгадується низка правоохоронців – і нинішніх, і колишніх. Олексій Руденко – на той час очільник карного розшуку Київської області. Анатолій Блакита – родич його дружини, скоріш за все, брат. Леонід Кравченко з дружиною, тоді він був проректором Національної академії внутрішніх справ. Сергій Мінченко також із НАВСУ викладав на кафедрі кримінального права. Віра Породько – це дружина одного з вищих чинів СБУ Володимира Породька. Пізніше дослужиться до екс-замголови Служби безпеки. Олександр Дубовий – полковник міліції, доцент криміналістики. Викладав у Академії МВС, однак потім пішов у бізнес. Євген Малінко зараз відомий як перший заступник керівника ГУБОЗ. Володимир Вітюк. Добрий день. А ось, до речі, він – це голова садового товариства «Оріон», полковник. Він сам приїздить до нас у сільраду. Під камери закрите містечко стає відкритішим. А чому закритий берег виходить? Чому закритий? Ну так тому, що у вас там КПП. Хто сказав, що закритий? Ну так ми там вчора були, по льоду ходили. Не вчора були, правильно, з камерою цього. А люди заходять, проходять, ніхто нікого. Нас на КПП ніхто не пропустив. Ні. Пошли, я зараз пропустять вас, покажуть, сфотографуємо. Я ж не проти. Цього разу шлагбаум без питань піднімають. За берег пояснює, коли роздавали ділянки, берег був не тут. Уже коли розчистили болото і підняли воду, так вийшло, що зайняли під саме озеро. І божиться, що прохід тут вільний. Але виходить, що до неї доступу наполовину тільки у вашого садового товариства. Вони заходять, пускай йдуть, ніхто тут їх не запрещає. За 10 років покажіть мені одну жалобу, що тут нікому-то кого-то не пустили. Та я вчора говорила тут з рибалками, вони казали, що на цей берег ходити не можна. Хто сказав? З того можна, а з цього не можна. Хто сказав? Рибалки казали на озері. Я вважаю, що тут ніхто не цього. У сільську раду біжіть, вони вам скажуть, чи є хтось комусь запрещає. Йдемо по списку. Частина ділянок була перепродана, а от на частині вже зведено будинки. Горобець Микола Миколаївич, бувший полковник, теж вже покойний. Полковник чого? Не, в міліції. Полковник міліції? Так, да, ну, ага. Наскільки я знаю, що колись у вас земляк у Львівській області там що-то возглавляв, я повідомив, колись був. А що, Коренєв? Коренєв Олег Сергійович, от він йде, де він. Коренєв. Ну, це я вислав. А він ким був? Він був у податкова.
Ось так тепер виглядає будинок спеціаліста з карного розшуку Олексія Руденка. Тут три поверхи, 430 квадратних метрів і спуск для човна. Після карного розшуку Руденко став першим заступником начальника головного управління МВС у Києві і начальником кримінальної міліції. У 2010 році він за власним бажанням звільнився. Одразу ж після звільнення, навесні 2011 року, Руденко реєструє цей будинок. Після Майдану знову повернувся в органи, очолив ГУБОЗ і змінив полковницькі зірочки на генеральські. Рік тому Руденко став заступником Авакова, сьогодні – один із заступників глави Нацполіції. Будинок – не єдине придбання пана Олексія після звільнення з органів. Того ж 2011 року він придбав позашляховик Audi Q7, а згодом в родини з'явився ще один – Mercedes ML250. Останній – сина Руденка – Тараса. Востаннє він здавав декларацію як інспектор на київській митниці ДФС із річним доходом 28 тисяч гривень. Бізнесу, за даними ЄДР, ні Руденко, ні його дружина, ні син не мали. Пояснити походження майна наживо генерал не захотів. Оглядаємо наступний будинок. Колони, ковані грати, охайний спуск до озера. Це маєток Леоніда Кравченка. У 90-х Кравченко очолював заочку на ВСУ. Пізніше став проректором академії. Був на цій посаді щонайменше до 2010 року. За словами голови містечка, на пенсію Кравченко вийшов полковником у 2005 році. Будинок завершили років зо три тому. А ось це будинок Сергія Мінченка. Отримавши ступінь у НАВСУ, він лишився там викладати на кафедрі кримінології. Остання відома посада – виконувач обов'язків проректора Дніпропетровського університету внутрішніх справ. І крайній будинок родини Дубових. Великий – батька, менший на березі – сина. Дубовий старший після НАВСУ пішов у бізнес. Уже років зо 20 має бюро судових експертиз. Його син Євген натомість пішов у органи. Оперуповноважений у київській податковій. Дубовому молодшому, до речі, варто було б уважніше заповнювати декларацію. Ділянку свою в 6 соток податківець вписав. А про садовий будинок, вочевидь, забувся. Хоча власником його став ще в 2013 році. Отаке виходить напівпокращення життя вже сьогодні. Озеро стало чистим, але напівприватним. Генерали майно декларують. А гроші звідки? На етапі розробки сюжету я думав в студії сказати: «Ай-яй-яй, міліціонери захопили озеро». А ні! Там зовсім інша картина, їм потрібно подякувати. Люди з офіційною копійчаною зарплатнею не лише збудували, ви бачили що, а й за власний кошт перетворили болото на озеро. А звідки той кошт? Я думаю, що вони кілька років харчувались очеретом і водою з того болота, власними руками вигрібали з болота багно і випікали з нього цеглу для своїх будинків. З іншого боку, уявіть, що ті, хто потрапили до нової поліції, зможуть збудувати тепер з новою покращеною зарплатнею.